Всім привіт! Мене звати Мар'яна Добрянська. Я працюю на позиції QA-інженер в компанії Coax Software. Мій досвід роботи на даний момент складає 3 роки. Отже, сьогодні ми поговоримо про юзабіліті евристики, що це таке, для чого вони використовуються і як ми можемо використати знання про евристики в тестуванні інтерфейсів користувачів. Отже, евристики – це певні правила, які використовуються при оцінці, аналізі інтерфейсів сайтів чи мобільних додатків. Принципи евристик полягають в тому, щоб зробити користування нашими системами якомога простішим, зрозумілішим і комфортнішим для користувача. Якщо говорити з боку тестування і евристичного оцінювання, то воно здійснюється для того, щоб визначити будь-які проблеми в інтерфейсі чи в user experience, які можуть виникнути при користуванні нашої системи. А взагалі, батьком чи основоположником евристичного оцінювання є Якоб Нільсен, це американський вчений, який багато років вивчав юзабіліті, і так само він консультував компанії в питаннях юзабіліті розробки. І зрештою він визначив 10 правил для UI UX, які рекомендовано дотримуватися, чи яких рекомендовано наслідувати в розробці UI UX. Загалом ці правила дуже добре знають дизайнери, вони ними користуються в щоденній роботі. Для тестувальників необхідність знати ці правила допомагає взагалі в оцінці інтерфейсу наших систем, також в оцінці якогось юзабіліті експірієнсу і аргументуючи правилами евристик, ми можемо, нам легше довести те, що треба змінити якийсь функціонал або треба змінити UI в нашій системі для того, щоб вона була зручніша чи комфортніша для користувача. Отже, загалом є 10 евристик. Ось тут ви їх бачите, перелік всіх на екрані. Зараз ми про кожну з них поговоримо, розберемо. Я наведу приклади. Отже, перша евристика – це видимість стану системи. Система завжди повинна інформувати користувача про те, що відбувається шляхом належного і своєчасного зворотнього зв'язку. Що це означає? Ось тут на прикладі ви бачите, коли при завантаженні якогось файлу нам дається рядок стану завантаження, який показує або скільки часу вже пройшло, який об'єм вже завантажився. Інколи ці рядки стану завантаження показують, скільки часу залишилось до завершення якогось процесу. Для чого це відбувається? Для чого це застосовується? Так? Якщо ми додали якийсь файл, і в цей момент ми не бачимо, що відбувається, а завантаження файлу чи великої фотографії може займати до декілька секунд, ми не будемо розуміти, чи завершився процес, чи виникла якась помилка, яка нам не показується, чи взагалі що в даний час відбувається. Так, дуже гарним також прикладом може бути, коли ми оновлюємо систему, чи на нашому телефоні, чи на ноутбуці, так, приходять оновлення операційної системи, і нам завжди показується те, що зараз ми вивантажуємо це оновлення, в даний момент ми інстальовуємо це оновлення, там, апдейтимо файли, конфігурації. Так? І дуже часто наші операційні системи показують, скільки часу пройшло, скільки часу залишилося. Так? Ми орієнтовно розуміємо, скільки нам ще чекати і взагалі, що процес відбувається. Інший приклад можна навести, наприклад, з
якогось онлайн-магазину, коли ми хочемо купити товар, тиснемо кнопку «Додати товар до кошика», і на іконці кошика зверху з'являється там якісь чи кількість товару, чи взагалі якась позначка, що він туди доданий. Таким чином ми розуміємо, що наша дія має якийсь завершений результат. Так? Ми бачимо, що відбулося, товар доданий в кошик, і він там є. І нам не треба для того, щоб перевірити результат нашої дії, заходити окремо в кошик і дивитись, додалось чи не додалось. Так, ідемо далі. Наступна євристика – це співвідношення між системою і реальним світом. Тут йдеться про те, що система повинна спілкуватися з користувачем його ж мовою, знайомими словами, а не термінами, орієнтованими на систему. Які тут можна навести приклади? Ну, найпростіший – це можете подивитися на ваш інтерфейс комп'ютера і на ті іконки, які там є, і зразу ви бачите, так, якщо це є іконка кошика, то ми туди видаляємо файли, вона в нас змальована в вигляді там сміттєвого кошика чи сміттєвого баку. Так? Якщо це якісь програми, які стосуються самої системи, переважно вони позначаються там у вигляді шестерні, яку ми звикли співвідносити в реальному світі, що це якийсь внутрішній механізм. Іншим прикладом може бути підбірка кольорів для сайту. Тобто ми з самого дитинства, з реального життя завжди знаємо, що зелений колір у нас позначається щось дозволене, так, якісь з позитивним контекстом дії, так? Червоний колір – це щось заборонене або якийсь негативний контекст дії буде. Тому, звичайно, на наших сайтах використовується завжди для видалення червоний колір. Ну, було б дивно, так, бачити кнопку видалення зеленого кольору, тому що воно нам не складається з нашим життєвим досвідом. От. Ну, якісь такі інші речі, до прикладу, кнопка там «Підтвердити» завжди чи часто змальовується саме в зеленому кольору, тому що воно має якийсь дозволений позитивний контекст. Наступна євристика – іде контроль та свобода. Дуже часто користувачі можуть вчиняти якісь дії випадкові, і завжди ми повинні їм давати можливість повернення, скасування чи редагування їхньої дії. Ця євристика дуже є показовно, гарний приклад цієї євристики є в наших, до прикладу, месенджерах, коли ми завжди можемо наше повідомлення відредагувати, видалити чи там відмінити надсилання. Так само це правило, прикладом дотримання цього правила є поштова скринька Gmail. Коли ми надсилаємо листа, нам ще дається до 10 секунд, здається, для того, щоб ми могли відмінити це листа. Адже користувачі дуже часто можуть помилятися, і жодна з дій не повинна бути, ну, якби повністю до кінця завершена в один клік. Так само прикладом цієї евристики можуть бути якісь додаткові confirmation вікна на критичних функціях. До прикладу, ми там маємо якусь кнопку видалення, і щоб випадково користувач не міг її натиснути, ну, і в цьому його помилковість буде вже незворотньою, дуже часто додаються ще якісь вспливаючі вікна, які перепитують, чи справді ви хочете цю кнопку, чи справді ви хочете цей файл, чи цей запис видалити, адже після видалення ваша дія буде незворотною. От, таким чином ми знову ж таки допомагаємо користувачеві мати якусь свободу дій, контролювати свої дії і підтверджувати
якби остаточні наміри своїх дій. Так? Окей, рухаємось далі. Наступна євристика у нас є послідовність і стандарти. Гляньте на зображенні, і на скріні ліворуч ви бачите два вікна однієї системи, які додають певні дані для формування звіту. Зверніть увагу, що кнопка Submit кожного разу в модальному вікні розташована в іншому місці. Для формування одного звіту ми можемо мати таких кілька форм, так? Ну, хай буде 10. І погодьтеся, що зовсім незручно кожен раз шукати, де розташована та кнопка. Набагато простіше, коли ви інтуїтивно можете натиснути кнопку в тому ж самому місці. Ще якщо взяти до уваги, що вам потрібно пройти всі ці 10 модальних вікон, заповнити якоюсь інформацією і ще додатково думати, чи шукати, де ж та кнопка, воно абсолютно є незручним. На противагу давайте візьмемо продукти Microsoft Office. От праворуч ви бачите інший скрін, і ми знаємо, що і Word, і Excel файли, презентації мають завжди однаковий хедер в цих продуктах. І таким чином ми інтуїтивно можемо здогадатися або добре знаємо, як змінити нам розмір шрифта чи, до прикладу, зберегти файл. Якщо ми знайомі з одним із цих продуктів, наприклад, ми добре вміємо користуватись Word-ом, нам не складе абсолютно ніякої складності, щоб інтуїтивно зрозуміти в Excel чи в презентаціях, як використовувати ці функції. Наступна євристика іде попередження помилок. Звичайно, що зрозумілі повідомлення про помилки – це дуже добре, але краще зробити так, щоб наш інтерфейс був настільки зрозумілим і user experience, щоб в користувачів не виникали ці помилки. Для цього ми можемо відразу давати користувачові підказки, які будуть йому допомагати. Так? Крім того, треба усунути вразливі до помилок умови або ще раз давати користувачові можливість підтвердити свої дії. Ось тут на прикладах ви можете бачити зображення, де Gmail нас перепитує, що ми не приєднали жодного файлу до листа, хоча в листі ми написали слова, що attached, так? See attached. Чи справді ми хочемо відправити цей лист без доданого додатку. Так само є правилом чи хорошим тоном, до прикладу, на формах авторизації, де потрібно придумати пароль, відразу знизу пояснювати користувачеві, що пароль повинен містити великі букви, там спеціальні символи, цифри, його довжина повинна складати мінімум там 6 чи 8 символів, для того, щоб користувач з першого разу міг придумати собі валідний пароль, а не методом проб і помилок кожен раз здогадуватися, що ой, мені тут ще бракує спеціального символа, чи великої букви, чи ще чогось іншого. Так, наступна євристика у нас іде пізнаваність краще, ніж запам'ятовування. Ми не повинні заставляти нашого користувача запам'ятовувати. Треба, знову ж таки, давати йому постійно підказки. Так? Тут гарним прикладом цієї евристики є при користуванні онлайн-магазинами, коли знизу у нас є рядок «Ви нещодавно переглядали». Таким чином ми не заставляємо користувача запам'ятовувати там якийсь товар, який йому сподобався на першій чи другій сторінці, і коли він там дійшов до 10-ї сторінки, переглядає якийсь там N-й 15-й товар з цієї категорії, він пригадує, ой, щось подібне я вже бачив, чи я би хотів там ще раз повернутися і подивитися, який з цих товарів кращий, цей, що я тільки що знайшов, чи той, що я дивився там 20 хвилин тому.
І зразу знизу ми маємо рядок, де можна швидко якби мати доступ до того, що ми переглядали раніше. От, так само прикладом цієї евристики є підказки, які нам дають, до прикладу, при пошуку. Тут таким наявним показовим є Google пошук, так, коли ми починаємо вводити і нам відразу випадає якийсь список з suggestions, так, список з пропозицій, що можливо ви це шукаєте. Або коли ми там вводимо назву з якоюсь помилкою в літері, нам все одно випадає список якихось пропозицій, так що нам не є необхідним 100% знати, як правильно пишеться це слово, для того, щоб ми змогли знайти відповідні результати, які ми шукаємо. Так, наступна евристика – це є зручність і ефективність користування. Є певні прискорювачі, які невидимі для ока користувача, але які можуть покращити взаємодію з системою для досвідчених користувачів. Наприклад, це таким є гарячі комбінації клавіш. Цим ми дозволяємо користувачам підлаштовувати часті дії для свого комфорту. Тут прикладом є те, що будь-яка кнопка сабміту повинна спрацьовувати при натиску клавіші Enter. Так? Не потрібно кожен раз наводитися мишкою на кнопку і її натискати. Або, до прикладу, коли ми маємо якісь форми для заповнення, які складаються з багатьох полів, і нам кожен раз потрібно переходити з одного поля в інше поле, тут може бути додана можливість переходити з поля в поле, просто використовуючи табулятор, так, а не кожен раз переставляючи курсор. Ось, з іншого боку, гнучкість може і полягати в тому, що ми пропонуємо користувачеві кілька варіантів користування нашою системою. Тобто у нас може якийсь бути спрощений варіант зі спрощеним функціоналом для менш досвідчених або для тих користувачів, які потребують якісь базові функції ці в системі, а вже для просунутих користувачів, для дуже досвідчених чи тим, кому треба дуже багато функцій, ми вже якусь даємо про версію цієї системи. Наступна евристика – естетичність та мінімалістичний дизайн. Ну, тут, напевно, більше зрозуміло вже з назви самої евристики. Не повинен наш інтерфейс виглядати як Шанхай. Не треба перенавантажувати сторінку інформацією чи функціоналом. Особливо, що стосується функціоналу, краще його розділити з меншою кількістю на кілька сторінок чи на кілька вкладок, щоб користувачеві було зрозуміліше і інтуїтивніше дещо знайти по функціоналу, ніж коли ми на одну сторінку додаємо всі функції, які там тільки можливі для нашої системи. Так? Так само цей принцип застосовується і до форм. До прикладу, хай це буде форма реєстрації. Якщо у нас не суперсекюрна банківська система, не потрібно для реєстрації робити якусь форму, яка буде складатися з 10 полів, чи всі вони будуть обов'язковими. Краще її спростити до мінімуму, ту інформацію, яка нам потрібна для користувача. Ми тільки її збираємо. Якщо нам навіть не обов'язково знати, як ім'я нашого користувача, як він називається, просто скоротіть реєстрацію до логіну і паролю, і все. У нас реально були такі приклади на проєктах, коли там на одному маркетплейсі для реєстрації покупець, для того, щоб зареєструватися, мав внести там прізвище, ім'я, імейл, пароль, підтвердження паролю, ще там якусь інформацію. Але з часом ми зрозуміли, що ім'я користувача в нас ніде не використовується.
нам для статистики якоїсь по купцях, чи там для того, щоб вони мали свій аккаунт, це не є обов'язковим. І ми спростили форму тільки до логіну і пароля. Вже пізніше користувач, якщо хоче додати собі аватарку, якусь прізвище, ім'я, там, номер телефону, він це може зробити в себе в профілі. От. Але для реєстрації ці штуки є опційними, тому ми їх просто забрали. Так, наступна евристика у нас іде допомога користувачеві у розпізнаванні, діагностуванні та виправленні помилок. Тут мається на увазі те, що про помилки ми повинні користувачеві повідомляти так, щоб він просто зрозумів, що сталася помилка або в чому саме помилка. Якщо це стосується якихось загальних статус-кодів помилок системи, не потрібно показувати, що 500-та ерора чи там 404-та ерора, так? Можна просто пояснювати, що зараз там система перенавантажена, спробуйте трішки пізніше, або ця сторінка вже не існує, ця сторінка не знайдена, не потрібно там показувати там 404 not found. Що воно означає, так? Ми справді теж в наших продуктах міняли такі сторінки, додавали якийсь текст, що, до прикладу, те, що ви шукаєте зараз, недоступне або не знайдене, додавали ми на цій же ж сторінці поле пошуку, що спробуйте знайти там щось інше, або спробуйте в пошуку пошукати цю категорію чи там цю сторінку, яку ви не змогли знайти, спробуйте пошукати дані в пошуку по системі. Можливо, воно знаходиться вже на якійсь іншій сторінці. Так, ну, гарним прикладом зараз всі дуже його люблять, це є повідомлення про помилки, які Монобанк дає. Вони такі там ціла дизайнерська система розроблена для цих помилок. Ну, з іншого боку, зліва ви бачите, ліворуч ви бачите скрін, який дає, по-моєму, це розетка для реєстрації на розетці. Нам відразу, коли ми придумуємо пароль, відразу нам повідомляється, що ваш пароль не виконує умову того, що він містить більше ніж 6 символів, що ваш пароль не містить цифри, що ваш пароль не містить великі літери. Якщо ви це все виправите, у вас буде успіх у придумуванні пароль. Так. І остання евристика – це є допомога і документація. Напевно, всі звикли, коли ми купуємо якийсь новий пристрій, там, хай це буде пральна машинка чи кавоварка, у нас завжди до нього додається інструкція, як ним користуватися, для того, щоб ми могли десь те, що нам не зрозуміло, піддивитися, прочитати. Так само це діє і з цифровими продуктами, коли в нас є якась система, особливо якась спеціалізована система, складна, ми повинні давати користувачеві якісь підказки, якусь доступну документацію, гайди, де користувач може знайти інформацію, як цим користуватися, або як правильно цим користуватися. Ну, якщо це, звичайно, e-commerce, ніхто не додає якісь гайдлайни чи прям документацію, як користуватися сайтом, але завжди додаються якісь підказки у вигляді тултіпів на той функціонал, який може бути там незрозумілий, або який можна там якось двояко зрозуміти. Так? Це так само стосується до наших до евристики по допомозі і документації. Ось, це все про евристики. Тут на останньому скріні є чек-ліст, який можна використовувати при тестуванні і оцінці інтерфейсів. Загалом, як я вже казала, в принципі, евристики їх дуже добре знають дизайнери і використовують в роботі, але оскільки ми відповідаємо за якість, а якість – це одною зі складової якості, це є і зручність, і комфортність користування,
нашим продуктами, чи просто якийсь візуальний аспект UI-ка наших продуктів. Тому ми повинні теж знати правила евристик, вміти проводити саме евристичні оцінювання інтерфейсів. І знаючи евристики, ми можемо якось вже більш ґрунтовно аргументувати, чому нам такий інтерфейс, ми вважаємо, що він не є юзер-френдлі, чи чого його потрібно переробити. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Всім па-па!